Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі проходять зйомки фільму про Купальську ніч. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисерка фільму Єва Боровик, друга режисерка Анастасія Добровольська, головна акторка, яка грає Мавку, Ксенія Головач. Вітаю вас. Добрий день. Вітаю. Добрий день. Єво, розкажіть, будь ласка, що це за фільм, яку він матиме назву і в чому його ідея? Це студентський фільм, який ми знімали. Він називається «Тінь Купальської ночі». Фільм про компанію друзів, яка збирається разом на святкування Івана Купала. Вони в день проводять дуже гарно, веселий час, а ввечері починають розповідати якісь містичні історії, легенди, пов'язані з цим святом. Ось, і, власне, тоді з'являється мавка і містика. Ідея саме, це ваше завдання було таке студентське, чи просто от в когось із вашої компанії, друзів, студентів виникла така пропозиція і ви вирішили підтримати? Ну, це такий, як дипломний проєкт у нас виходить, студентський. Він у нас насправді, я його робила разом із сценаристкою, дівчинкою, з Карпенко Карого. Тобто це була її дипломна робота, сценарій вона писала, а моя як режисерська. Тобто ми його екранізували. Ось. Хто знімає, Анастасію, цей фільм? Розкажіть, будь ласка, скільки людей задіяно, яка це команда, хто у ній? Загалом, головний режисер у нас – це Єва. От, команда, в принципі, це приблизно 100 людей, тобто ми підраховували виклики, так, коли робили на майданчик. Це працюють і гримери, і костюмери, також були актори масових свят. Навіть у нас на майданчику працював організатор свят і обрядів, тобто прям людина, яка була підготовлена до того, щоб зробити нам і марену, тобто розповісти більше про традиції для акторів масових сцен, аби вони вжилися в роль. Велика доволі команда, і певно, творчих ідей було дуже багато, пропозицій, і оце один під одного підлаштовувати цей весь творчий процес було доволі, певно, складно. От, Єва, які були ще пропозиції щодо зйомок? Що ще пропонували? Ну, взагалі, у нас була така, не знаю, як це назвати, складність або навпаки цікавість, організувати оце свято Івана Купала. Спочатку у мене була ідея поїхати вже на якесь таке свято, яке організував хтось, домовитись, щоб ми зробили зйомку. Ось. А потім я вирішила, що все ж таки знімальний процес, він відбувається трошки по-іншому, довше, і ну, мені більш подобається, коли деталі якісь, деталі, може, коли гарні кадри, гарно всі вдягнені. Тобто мені навіть сестра сказала, що на таких святах там люди приходять, деякі, ну просто там в якихось речах, просто гарно провести час. І я розумію, і воно б трошки було незручно їм щось зніматись. І ми вирішили, це було трошечки, викликом, не скажу, так? Виклик, да, це було нескладно. Але цікаво і прикольно, я не знала, що з цього вийде, організувати так багато людей, зібрати. Я навіть робила таку анкету, форму в Інстаграмі, і потім багато людей, навіть яких я не знаю, звернулись, і потім прийшли на зйомки, взяли участь. Це масовку, так, да, таку собі, да, збирали. Да, да. Чи вперше у вас такий досвід? З масовкою, так. А взагалі зйомки, я, це вже четвертий короткометражний такий студентський проєкт, який я знімаю, тобто не вперше. Вперше я робила такий масштабний проєкт, що в нас було кілька знімальних днів, різні локації, багато людей. Ось. Ну, такий досвід, да, вперше. Чому саме Дніпро обрали для зйомок? Я вагалась між Києвом і Дніпром, але врешті-решт, так як я все ж таки живу в Дніпрі, і в мене тут вже є певна команда, люди, яким я довіряю, з якими я вже працювала. Я вирішила це зробити в Дніпрі і жодного разу не пошкодувала. І такої краси природи, саме тіні Купальської ночі, так, да, певно, да, що Дніпро ні з ким не позрівняється. Анастасія, де брали фінансування? От, наскільки це складний масштабний проєкт, наскільки по грошима нам є? Робили взагалі своїми силами, тобто вкладала гроші Єва, і також зробили
таку банку, тобто на донати в Інстаграмі, і за допомогою цієї банки збирали кошти, тобто з друзів, тобто хтось, ми самі робили також якісь донати, тобто вклад в цей проєкт. От, і в принципі так назбирали кошти. Ваш проєкт підтримували, так? Ви відгук знайшли у своїх друзів, знайомих. Так. Скільки вже витрачено, скільки планується витратити на це все? Насправді ми ще підраховуємо, тому що ми тільки завершили, тобто, проєкт, і всі ще рахунки, тобто, ми підбиваємо, ну, приблизно, напевно, Єва може підсказати. Ну, у нас знімальний день виходив мінімум 30 тисяч. Ну, да, це оренда техніки, різні реквізити, їжа, трансфер. Ну, найбільше витрат, звичайно, було в перший день, коли ми знімали масовку. Нам треба було ще, до речі, це було також складність, перевести людей от всю цю масовку з однієї локації на іншу. Тому що у нас було дві локації. Одна там, де галявина, де можна було б проводити танці і різні там якісь обряди, а інша – це біля річки. Дякую. Коли ж стартували зйомки і на якій стадії зараз вся робота, пані Єво? А зараз ми вже відзняли всю основну частину. В принципі, ми вже все, що ми планували, відзняли, але я ще не починала робити монтаж, і насправді я трошечки хвилююсь, чи вистачить нам всіх кадрів, які ми зняли. Я за це хвилювалась кілька днів, зараз вже не так сильно. Але у нас було 4 знімальних дня. Перший день був 28 липня. Це ми знімали саме сцени з масовкою, різні танці. Потім ми знімали головних акторів, це був у нас каст 5 людей. І окремо ми знімали мавку. Давайте поглянемо на екран. Ви поділились з нами трошки залаштунками цих зйомок. Хочеться, так, щоб ви прокоментували, що це саме відбувалось, який це був знімальний день. На цьому фото це перший знімальний день. Це у нас водили хороводи навколо марени, яку ми спалювали. Це така була лялька солом'яна, і ми її спалювали. Теж, до речі, складніше. Я дуже хвилювалася, щоб там не було ні пожежі, нічого такого, щоб все було безпечно. Але все було, да, дуже і безпечно. І ми були підготовлені, якщо... Да, ми все так максимально готували. Да, ось така ось це є. Ось ця марена. І потім всі стрибали через це вогнище. Всім дуже сподобалось. А от віночки, дивлюсь, купальські, самі плели, чи вам допомагали якісь дизайнери, звертались до когось за допомогою? Так, в нас був флорист Юлічка Кірєй, вона є якраз на цьому фото біля мене. Це все ваша команда, так? Так, вона нам погодилась допомогти, допомагала акторам масових сцен, тобто плести вінки, щоб вони були більш залучені в процес, і також підтримувала вже вигляд цих віночків під час зйомки. Так. Це все вже з технікою, з традиціями, з музичними хлопавку бачимо, так? Так, у нас було. Це от на іншу локацію ми переїжджали знімати. Були у нас сцени такі вже в темряві, коли ми знімали під вечір. Вночі це в комендантську також, годину не знімали? Ні. Це, до речі, також було складно, тому що зараз дуже швидко темніше, і потім стає дуже темно, тому треба було в темпі все це знімати. Складно ще були, що до нас прийшли поні там на локації. Да, це вони прийшли до нас в гості подивитись на знімальний процес. Ага. А ще на воді, цей кадр зйомки, це ми знімали, ми переправили актора на інший берег. І знімали, нам потрібен був кадр такий з води, тому ми оператора посадили на такі каяки. Він плавати вмів, не боявся? Боявся спочатку за техніку, більше не за себе, так, тому що все-таки це природні умови, вони неконтролюємі. От, і тому, да, було, страх був, але потім вже, в принципі, спрацював. Ну, бачимо, емоції за край, всі в захваті, всі насолоду отримали. Це фото символізує, що всім дуже сподобалось, всі досі, у нас команда дуже сплотилась, вони всі зараз пишуть, давайте ще зустрічати, ще щось робити. Всім дуже-дуже сподобалось. Ось так, дякую. Анастасія, які локації, от які місця, зокрема, у Дніпрі було обрано для зйомок? Це не одне місце, як ви вже сказали. Чи що, на що зважали при обиранні?
Ну, от ми обрали першу локацію – це тунельна балка, а друга – це була вже червоний камінь. Взагалі, хотіли знайти прям таку природу, але при цьому, тобто, ми розуміли про те, що хотілося б, да, режисеру передати прям таку природу там, де нема людей, але ми маємо думати ще про те, що нам потрібно якось доставити туди техніку, довести туди масовку, команду, і щоб нам було зручно також пересуватися, щоб ми могли на цій локації співпрацювати з іншими департаментами, і нам було дуже зручно. Тому ми обрали от тунельну балку, тобто є місця такі живописні достатньо, але при цьому, тобто, є доступ до цивілізації. І також червоний камінь. Було складно в деяких моментах, тобто я пам'ятаю, в нас був день освоєння локації, ми приблизно годину йшли по червоному каменю просто вперед і просто шукали, що саме нам підійде, що нам, ну, що сподобається Єві в першу чергу. От, тому так, от обрали такі локації. А ще у нас була складність в тому, що ми обрали за декілька днів, ми їздили на огляд локації, ми обрали конкретну точку, там було дуже гарно, там майже не було народу. І ми приїжджаємо вже в день зйомок, ми привозимо цю масовку людей, а там просто пляж. І там так багато людей, що попросити їх трошечки посунутись не було можливості. Ось такі, дійсно, викликів дуже багато, але ви впорались, можна сказати, встояли. Ну, у нас безпосередньо в студії головна акторка так, цього фільму «Мавка», яку зіграла Мавку. Ксенія, от чи вперше у вас такий досвід? Насправді, як актора, це не перший досвід. Раніше я знімалася у теж коротких метрах, у музичному кліпі був досвід, екранізації картин. До речі, це ми у кіношколі знімали, тому так, це був такий перший досвід. А от щодо такого масивного проєкту, як ось «Тінь Купальської ночі», то для мене це вперше, коли це не один знімальний день, коли це декілька змін, коли це багато людей, і ось це було вперше. Але в попередніх проєктах ви, певно, ж заробляли кошти, а тут безкоштовно. Як ви зголосилися стати мавкою? Така відповідальна місія. Ні, насправді я обожнюю професію актора. Для мене це набагато більше, аніж гроші. Тому я отримую цього велике задоволення. Коли мені Єва вперше написала про те, що вона хоче мене запросити на кастинг, я спочатку думала, що, можливо, це буде якась інша роль, можливо, звичайної дівчинки так в цю ніч. Але коли вона мені сказала, що це мавка, мені це прям дуже сподобалося і заворожило. Тому що, ну, це незвичайна роль. Як на мене, це не людина, це не тварина, це дух природи. І потрібно було повністю проаналізувати цього персонажа, зрозуміти його цінність і що він хоче донести. Як, до речі, проходив кастинг? Що вам треба було зробити, аби вас все ж таки взяли до фільму? Кастинг проходив в такому дружньому стилі, можна сказати. Так, мені відправили текст, який я мала вивчити, проаналізувати, і, ну, тобто, це була сцена. Потрібно було її зіграти. От. Ми прийшли на місце, куди мене запросила наша режисерка. От. І ми спробували це відтворити вже на практиці. Після цього у нас було затверджено всіх акторів, і таким чином вже діяли далі. Далі зустрічалися вже на репетиції і на наші такі зустрічі. Ваша мавка в цьому фільмі якась особлива? Вона чимось відрізняється від тих, до яких звикли бачити? Так, насправді наша мавка, вона є такою протилежністю від тих персонажів, які нам показують у казках наших українських, у також мультфільм «Мавка», тобто в нас вона інша. Ми вирішили її не романтизувати такою милою дівчинкою, у нас вона була більше схильна до української міфології. Тобто ми її показали як сильна, така, сильний персонаж, незалежний, як він йде чітко до своєї цілі. Вона дає в нас антагоністом в цьому фільмі. Тому не дуже позитивний персонаж, але також вона має свої цілі в цьому. Тобто
Тобто я можу її повністю виправдати. Тобто, якщо говорити про те, що, знаєте, буває, коли думаєш, точніше, коли граєш якусь роль, якусь покидька чи тому подібне, відразу якийсь негатив, і коли дивишся фільм, це теж якось негативно впливає. То в мене такого не було до Мавки. Тобто, як вона все одно вона антигерой, але я можу повністю її виправдати. Її дії, її вчинки, тобто її таку тяжку долю. Дуже заінтригували. А як з текстами? Чи складно було вчити все? Чи запам'ятовувалися вони одразу? Можливо, процитуєте якусь із своїх реплік? Щодо тексту, це було не складно, тому що мені особисто, я коли перегляну текст декілька разів, я вже його можу запам'ятати, і головне його вже на собі повністю проаналізувати. Тобто під себе підлаштувати текст і далі вже починати грати. Тобто головне, щоб це була взаємодія між героями, між персонажами, і тоді вже воно само поступово йде. Процитуєте якусь фразу, можливо, Мавки? Її голосом. Її голосом. Ну, дивіться, це в нас всі насправді репліки, які йдуть у Мавки, вони можуть бути спойлерами. Тому тут складно підібрати. Все, ми це так залишимо в такій таємниці і інтризі до прем'єри фільму. Анастасія, чи були якісь містичні моменти під час зйомок? Ой, да, був у нас містичний момент. У нас Мавка під час танців поранила ножку. Так, але вона дотанцювала до кінця, показала себе як професіонал, все-таки як актор. Тобто ми вже, в нас трішки так буде мандраж, ми хотіли швиденько допомогти. Вона всіх відігнала від себе, сказала, я дотанцюю до кінця, і тоді вже ми будемо вирішувати це питання. Були такі моменти. Так. А от погодні умови, чи не заважали, здається, в ці дні якраз дощі були? Дуже заважали. Взагалі відкрита локація, да, зйомки на відкритій локації, це завжди не передбачувано. Тобто це і дощ, і комарі, це і люди, тобто, да, які відпочивають там знову-таки, у всіх різна реакція, тобто на кіно, так, коли вони бачать. Як вони реагували, що говорили, що питали? Взагалі дуже різна. Є люди, які прямо із задоволенням, захопленням, тобто да, їм цікаво, дуже цікавість була, у всіх точно цікавість. Але були і люди, які намагались навіть заважати зйомці, тобто прямо були якісь викрики спеціальні, вони розуміли, то, що працює камера, але все одно там намагались як-то пройти, тобто позаважати. Були і такі. Але загалом, навпаки, була дуже така відкрита, щира атмосфера, тобто ми там чули тихо, зйомочка йде, не заважай там, пожалуйста. Ну, щось таке. Тобто люди реагували класно і завжди питали. Тобто був такий прям, їм було дуже цікаво дізнатися. Інтерес, цікавість дійсно до ваших зйомок була. Дякую. Єво, на яку аудиторію от розрахований ваш фільм і який планується його хронометраж? Хронометраж планується десь 10-15 хвилин. Аудиторія – це більш вийшов такий молодіжний фільм. У нас весь молодіжний каст, команда, до речі, теж була дуже молода всі. Але так як там у нас ще є такі елементи свята Івана Купала, я думаю, це буде цікаво і будь-якій людині, яка цікавиться українськими традиціями. Тобто, ну, десь 16+. Аудиторія. От чим цей фільм, якщо в цілому взяти, відрізняється від тих, до яких звикли бачити українці на екранах або спостерігати за якимись різними зйомками? В чому родзинка ваша? В тому, що це такі українські традиції в сучасному світі і містика в сучасному світі, тобто в реальному світі. Там не було якихось спецефектів, якихось штучних там елементів. Це все було максимально натурально. І просто як воно відбувається зараз, мені навіть дуже подобається це, тому що, наприклад, головні актори, вони всі, ну як на мене, у мене там було фото, вони дуже стильні. У них у всіх там різний тіпаж, там у нас у хлопця сережка, у дівчинки теж пірсінг. І воно виглядало так, ну, що це по-справжньому, як зараз є. Там хтось з манікюром і
От просто як ми зараз живемо, і тут трапляється якась містика. От так, дуже це переплітається з нашим життям і, можливо, і актуально, тому що зараз війна триває в Україні, ми боремось за нашу національну ідентичність, так. І дійсно це все може визвати цікавість не лише в українців. Анастасія, коли йде дніпряни зможуть побачити цей фільм? Ну, ми ще працюємо над цим питанням, скажімо так, тому що все-таки зйомки тільки пройшли, ми зараз передивляємось матеріал, тобто ми зараз звіряємось, чи все в нас вдалося те, що ми хотіли, але коли буде відома дата, ми повідомимо в Інстаграмі, тобто це 100%, і також наші актори масових свят підтримують це, і я думаю, що дніпряни зможуть побачити це через соціальні мережі. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі проходять зйомки фільму про Купальську ніч. В гостях нашої студії були режисерка фільму Єва Боровик, друга режисерка Анастасія Добровольська та головна акторка, яка грає Мавку, Ксенія Головач. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.